От каже, здорово бути тертим сталкером. What new? Шукатися кожного шереху зброї, натягати багато. А в мужика того чогось взагалі ствола не було видко. Ну і починає той, ну старший, типу приколюватися. Та кого тут взагалі боятися? Якого, каже, не туди? Ну цих монстрів, контролери одні чого варті. Мужик так помовчав і каже якось навіть ображено. От ти дурень. Якщо б сказав зомбі чи там кровососище. Але ж нас, контролерів, це що монстрами обзивати? Time's money. Get talking. Що ж то за випалювач такий? Правду про нього кажуть чи брешуть? Ну, розповідай. А вас зота руки звідки треба ростуть? Шкода тільки здуватися. Йоре, тач. Stay out of trouble.
щось конкретно не премиться. Водка. Сиділа вона Ти той вот, не... Thank you.
come on over, bro. Було б зараз ніштяка якогось правильного заточити. See you. Hey there. See you around. Як воно завжди виходить? Тільки людина маленький шматок складі отримає, одразу піс його знає, яка дата стає. Що в місті по-людському жити не давали? Що тут почалося? Довг цей довбаний курва вояки скоти лишили б уже зону в спокій. Щоб усім, хто вільно жити хоче, свободно місце знайшлося. Нє, все треба під себе підняти, все курва під контроль. Раз не по їхньому, значить треба знищити, ідіоти. What's up, bro? Wonder again? А у Азота руки откуда надо растут. Жаль, только з долга все не послужили. Next. Take care and stay healthy. Лимончик тобі, пендосина!
Тихо, не галасуй, і так, макітра трещить. І дістає три пістолі. Он де, каже, дивись, підвищив точність, рукоятки зробив нові, та ще й магазини збільшив у півтора рази. Бач, можуть же ще руки, як банку накотити. А Долговець такий, та, машинки, конечно, шикарні, без вопросів, но... Яке, но, все ж по вищому розряду. Та той, як його, я вообще-то пулемет же ж приносил, у меня там ленту заїдало. Добраться бы до Припяти. Только всего про нее слышал, а видеть толком и не видел. От бісова ковінька. Знову гівнодави хрінові підсунули. За тиждень підошві гаплик. Howdy ho. Ото, слухай. Відео все тобі значить сталкер. Раптом ото бачить плоть. І таке, що тобі страшно. I'm listening. А вона на костурах чеше. Сталкер офігів, та свій просто на землю сів. Аж тут іззаду хтось підходить. Бац! Контролер підходить. Отот хлопця і зовсім мову той відібрав. Сидить оцей тільки мукає зі страху і пальцем. То в контролера, то в плоть тисне. Hello. Контролер здивувався, почав. Ти що, каже? Хто тільки далі собі мукає, Good hunting. Контролер подумав, подивився на плете, каже. А,
То ти про це на кострі, еге? А що тут такого? Як мені холодці захочеться, так мені кожного разу тваринку вбивати? Як воно завжди виходить. Тільки людина малесенький шматок влади отримає, одразу піз його знає, яка цяця стає. Хоч би товар, який варти підкидали раз тут, не рости, хай їм греться, але ж засада. То без шишок, курва, то кашлючі. Time's money. Сарай, я вам зараз, друзяки, музику файну. Time's money. Get talking. Дістатися б до Прип'яті, скільки то усього про неї чув, а бачити до пуття й не бачив. Ну, розповідай, уважно тебе слухай. Wonder again. По-доброму ані з військом, ані з довгом не домовити. Stay out of trouble. Вони нас вбивають. І ми їх різати будемо, щоб дійшло. Сухар! Баклани! Айон! Твою мать! Thank you.
I'm listening. I'm listening, man. Wonder again. You don't. Смотри!
Ай! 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 Ай
tail and well met. Оба! Лев, твою мать! Охи, мать, ну и запаща!
Howdy ho. Слухаю тебе. I'm listening.
Сухер! Oh, yeah.
твой. Ти були. Йохан веселей. Жри лимончик, папа. Лимон. Ты у нас умыться.
я б як з тебе гранатою урвав. Братан, наваляй йому, я в обход. Готовий урок!
Жмури його! На, хавай гранату! Амбес тобі! Хавай, сука! Я знову гранату! Прикривай, брателло! Ща я його обойду! Прикрий, понял? Attention! Attention! An emission is approaching. Find cover immediately! Attention! An emission is about to hit! Find cover immediately!
я тобі рога поочибаю, ясно? Ноги можна рухати! Ей! Я зажмуся! Твою! Я поймав масліну конкретно!
твой. Щоб ближнього потім не вякнув. Твою мать!
Нема жизни, блін. Ніде нема. У городі менти шмонають, тут солдафони ганяють. Ні, Волина це, звісно, хорошо. Тільки бугор як дав, так і забрати можна. Hey, Лена. А ковбасу та батон? What's new? Прямо скажемо, ємняні почали робити. Не той вже хабар пішов, не той. Може, зав'язувати пора? Не значить ідей, партій. Тут нема розуму, значить недоумок або доловець. Зону під контроль. Обалдіть, з автоматами. Що до них не доходить, для кого стараються? Скільки тут ще дрянь всяких? Ейлен will miss. Well, spill it! You're a touch pale, buddy. Stay out of trouble. Time's money, get talking. Sup! Later! I'm all ears, buddy.
Всевышнего потім не вякну. І так, блін, народу навкруг. Хрен сникається, якщо що. Долі точно нікуди не пішиш. Що написано, так воно і буде. Hey there! See you around! Не вчаться, Тайлер, вже money, well met. Ти вчиться не хочеш. Come on over, bro! I've got all this shit! Ти йому про аномалії, він тобі про хабар. Ні про що думати не хочуть, окрім бабок. Поки кишки по гілках не розкидає. Згадалося ось. Повертається якось до сіхами сталкер до свого джипа. Time's money, get talking. Бачить поруч з машиною контролер вовтузиться. Ну, де я, сталкер йому. А ну гей, звідси поки цілий, паскуднику. А то, значить, образився і каже. Ні, ну ти здурів, сталкер, чи що? Потрібна мені твоя розвалюга 100 років. А сталкер оце свою лінію гне. Я сказав, пішов геть. Викрасти, ти, скажімо, не викрадеш. А от видріпати якусь підоту, то запросто. Я ж вас, харцизяк, знаю. Нічого так, да? Йолипали. І треба ж таке. Учора Прип'ять бачив. О, отак от, на власні очі. Сказав би, хто місяць тому, ні за що б не повірив. I'm listening, man. You're a touch pale, but... Next. Take care and stay healthy.
городі менти шминають, тут солдафони ганяють. Ні, Волино це, звісно, хорошо. Тільки бугор як дав, так і забрати може. Цербер – страшний триглавий пес зі змійним хвостом, який охороняв вхід до підземного царства. Оце так! Оце я розумію, пес! Правильна мутація! Тут собака! Сталкер, ти чого? Шарик? Говно! Це ваша міфологія! Главное особо не расслабляться ни при каких условиях, а то быстро тебя на тот свет спровадят. Не зона, так те злобные чуваки, что по ней шарятся. Шмат до мяса такий здоровенный, ще прямо з вогню. Ще прямо ще шкварчав, соком стікав. Капець, як усе хрено. Навкрує суцільна калам і кайфоловщики. Усе, музична пауза. Оце так іронія долі. Вчора ще одне одного закопати були готові, а нині он до під єдним дахом живе. What time's money? Get talking. Hello? Главное особо не расслабляться ни при каких условиях. А то быстро тебя на тот свет спровадят. Не зона, так те злобные чуваки, что по ней шарятся. Майор. Pop in sometime. It can be fun around here. Sup. Що ж то за випалювач такий? Правду про нього кажуть чи брешуть? Ну прийшли ми сюди. Ну то що? Де ж мені? Центр доми. Артефактів на дві дулі. Різної погані мені і там отако вистачало. А таке слышали? Приходит раз в ободовец к медику на Янове и жалуется. Мол, плохо ему последнее время. Костоправ, значит, его посмотрел всего и говорит. Ну что, придется тебе полечиться, травки попить. У свободовца аж глаза на лоб и полезли. Ты доктор гонишь. Ты мне еще скажи шприцы покурить. Люди, а? Ідіоти, шо капець?
і ніколи ж головне не прокинуться. Ну от вірять, усьому вірять, що їм пояснять. Що дадуть, те й жируть задоволені, як ота тварюка. І все, що їм скажуть, ото зроблять, неначе вівці. Радісно підстрибуючи, як горні козли. Це ж треба примудрятися. Весь час всяким падлюкам в уряді вірити. Ну. У солдата вічність впереді. Ти її со старості не путай. Кукушка. Хреново тут з кукушками. Спросить не у кого. А ось таке хтось знає? У Зюзю п'яний сталкер о 3-й годині ночі повертається додому. Ну, а дружина стоїть зі сковорідкою, чекає. Сталкер на карачках упав до квартири, дістав гайку, шпурнув у бік туалету, повтикав хвилину, попов туди. Дружина сиділо, мовчки так спостерігає. Сталкер проблювався, випав із туалету, дістав гайку, шпурнув у бік спальні, повтикав, поповз. Тут дружина його з розмаху сковорідкою по голові. Хресь! Сталкер, раз, відключився. Потім до тями прийшов, карту дістав, місце нової аномалії позначає і бурмоче собі. Оце фарт, оце фарт! У такі сильні аномалії вціліти! Така, значить, доля не попишеш. Ні, від долі точно нікуди не втечеш. Що написано, так воно і буде. От лайно. День до дітка. Порожня. Ані тобі хабара, ані якогось приварку. Кому жити не давали? Що тут почалося? Довстий, довбаний, курва, вояки, скоти, лишили б уже зону спокою. Щоб усім, хто вільно жити хоче, свободно місце знайшлося. Все треба під себе підняти, усе, курва, під контроль. Раз не по їхньому, значить треба знищити, ідіоти. Чого знудилися, мужики? Партій, тут нема розуму, значить недоумок або долар. Зону під контроль, обалдіть, з автоматом. Що до них не доходить, для кого старається? Добраться би до Прип'яті. Столько всего про неё слышал, а видеть толком и не видел. І ніколи ж головне не прокинуться. Ну от вірять. Усьому вірять, що їм пояснять. Що дадуть, те й жируть задоволені, як ота тварюка. І все, що їм скажуть, ото зроблять, неначе вівці. Радісно підстрибуючи, як горні козли. Це ж треба примудрятися. Весь час всяким паль... Увага, анекдот!
значить, каже новий русський знайомому сталкерові. Це слышиш? Золоту рибку мене подгони, да? Ну, бабла ті покину, скільки скажеш. А то що за діла? У пацанов у всіх натурі є один я як лоб. А сталкер розгубився. Та ти ж артефакт радіоактивний, новий русський. Не, ну, харегнать! Артефакт, шмартефакт! Я ж його не в труси положу. Я його полагаюся на цю пору жолдявую, щоб все як у людей. Для здоров'я корисні. А тут же ж, господи, ти, боже мій, очі моїх не бачили довго, ти бандюки, звірина тупа. Ой, господи, боги, страшно ж мені на білому світі жити, і нащо я тільки з мамчину завжди. Якось досвідчений сталкер до свого джипа. Тут раз бачить поруч машину контролер попутує. А ну гей, звідси поки цілий, паскуднику. А той, значить, образився і каже. Ні, ну ти здурів, сталкер, чи що? Потрібна мені твоя розвалюга 100 років. А сталкер оце свою лінію гне. Я сказав, пішов геть. Викрасти її ти, скажімо, не викрадеш. А от видріпати якусь гідоту, то запросто. Я ж вас хар... Ха-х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 а-